Мої вам щирі вітання. Ми на каналі Сімно. Свята, я Марина Полончак. І сьогодні, 14 травня, у Міжнародний день усіх матусь, свій день народження святкує дивовижна жінка, прекрасна матуся Віталія Йовжі із села Углятячівського району. І вітання полинуть сьогодні до Німеччини. З днем народження! Вітають і міцно обіймають вас донечка Едіта, син Андрій та Данік, чоловік Василь, матуся Марія, тато Андрій та брат Роман. Уся родина сьогодні поспішає привітати вас, наша дорогенька, і хочуть побажати вам найголовнішого, що можна побажати найдорожчій у світі людині – це завжди бути здоровою і щасливою. Ви знаєте, найбільше щастя у житті жінки – це щастя материнства. І так співпало, що саме в цей день ви народилися. І всі рідні щиро вас вітають, дорога, і хочуть побажати, щоб ваша щира материнська любов була завжди оберегом для ваших найрідніших. Вела їх по життю і давала сили і натхнення на усі успіхи. Хоч між вами кілометри, але повірте, вашу ніжну любов відчувають ваші рідні всюди і повсякчас, бо вона свята і просто безмежна. Любій, дорогій матусі, ми побажаємо, щоб завжди з позитивом дивилася на життя, щоб Господь беріг нашу найріднішу від усього лихого. Наша найрідніша на світі людина. Завжди будь здорова, весела, щаслива. Хай шлях твій щастям сповнений буде, а серце наповниться вірою в чудо. Хай ангел завжди десь поруч літає, від зла і бід тебе оберігає. Ми від душі лиш маємо єдине бажання, щоб довго жила наша найкраща у світі мама. Від найрідніших щирі слова і тепле музичне вітання для вас. Жалі, не тривожить ніщо найкраще.
щасливий.